Спочатку на місце цього фатального бою партизанського з'єднання прийшли молоді люди, які несли у руках білих голубів та пам'ятний вінок, який поклали до знаку там, де загинув Семен Васильович Руднєв. Потім у небо випустили білих голубів. Сьогодні ми провели акцію, присвячену 70-річчю подій, які тут відбувалися 4 серпня 1944 року. На цьому місці відбувся жорстокий кровопролитний бій, де загинула дуже велика кількість бійців із загону Сидора Тимовича Ковпака, який робив рейд по Карпатам. З цього місця він, розділивши свій партизанський загін на більш-менші підрозділи, вийшов з цього котла, вийшов живий сам, але лишив бойових побратимів, лишив багато людей, тому що проти нього повстала вишкалена дивізія альпійська, повністю озброєна, а по суті діла, якщо ми знаємо, в партизанських загонах то були люди, ну, в основному цивільні. І на цьому місці загинув його легендарний комісар цього загону Руднєв. Біля каплички, яка споруджена у цьому місці, у знак християнської пам'яті за душами загиблих партизан, відбулась поминальна панахида, яку провів священник Української православної церкви Київського патріархату отець Михайло Купчак. Помолитись за душі загиблих людей і згадати їх імена – таке дуже вітається в нашому краї і вважається навіть святою необхідністю, на яку можуть прибути і тисячі людей, яким дорога їхня пам'ять. У поминальній панахиді взяли участь також і ветерани, які поклали вінок до пам'ятного обеліска. Їх з надвірної та Івано-Франківська була невеличка групка, і всім їм доволі багато років. Зараз у них на грудях також ордени України. Як і годиться, ветерани війни сказали теплі слова про своїх загиблих побратимів. Трудно собі уявити, як в гірській місцевості, в дощі, в спеку, люди добували побіду заради нашого мирного сьогодення. Тому в мене просто немає слів висловити всі ті хвилювання, які я зараз переживаю на даний час. Це дійсно нам, як вже було сказано, просто люди віддали життя за те, щоб ми мирно сьогодні жили, існували, виховували своїх дітей, внуків, будували майбутнє. І я сподіваюся на те, що все ж таки Україна буде великою міцною державою, добуде свої добутки. Мені хотілося б від імені ветеранів Надвірнянської районної ради ветеранів, від імені ветеранів 900-тисячної армії, будемо так говорити, 900 чоловік є в нас, ветеранів нафтовиків, подякувати обласній раді ветеранів, районній раді ветеранів, подякувати, звичайно, обласній державній адміністрації, районній державній адміністрації, що не забувають ці святі місця. Ми повинні, завдання перед нами старшого покоління, повинно бути, щоб ми розповідали підростаючому поколінню, проводили військово-патріотичне виховання нашої молоді і зробити все для того, щоб не забувати ці святі місця нашого району. У селі Заріччя ветеранам вручили букети квітів та присвятили концерт партизанської пісні.